Ви давно хотіли придбати твердопаливний котел? Тоді це відео саме для вас. Подбайте про тепло в своєму будинку заздалегідь. Економте на покупці зараз. Незважаючи на ріст цін, компанія Zuber приготувала приємну знижку в розмірі 2000 гривень на покупку твердопаливного котла. Обирайте свій котел. Класичний. Або з верхнім завантаженням шахтного типу. Крім цього, при замовленні котла шахтного типу ми даємо в подарунок механічний регулятор тяги італійського виробництва «Ікма». А доставка так і залишається безкоштовною по всій території України. Тож, безкоштовна доставка, 2000 гривень знижка та механічний регулятор тяги «Ікма» в подарунок. Ідеальна пропозиція для покупки котла саме зараз, яка надає вам можливість зекономити до 5000 гривень. Не зволікайте та залишайте заявку на сайті для замовлення котла по акції. Наші менеджери з задоволенням допоможуть у виборі котла. Встигніть зробити замовлення, поки котли Zuber є в наявності.